Вітаю вас на каналі Світ Казок. Даніель Дефо Робінзон Крузо. Частина восьма. Але тут мої думки уривались і завершувались таким висновком. По перше, ми не знаємо, чи всі будуть засуджені за тією самою істиною або законом, оскільки Бог. Будучи своєї природи безконечно благий і справедливий, засудить не тих із своїх створінь, хто не пізнав його, а тих, хто провинив проти законів своєї совісти. По друге, всі ми лише глина в рубках гончаря, і ніякий посуд не може спитати в свого творця, нащо ти сотворив мене таким, який я є. Та вернімось до мого нового товариша. Він мені дуже сподобався, і я взяв собі за обов'язок навчити його всього, що могло бути для нього корисним, а головне, говорити і розуміти мої слова. Він виявив себе дуже здібним учнем, завжди веселим і завжди ретельним. Він так радів, коли розумів мене або коли йому щастило пояснити мені свою думку, що для мене була справжня втіха вчити його. Відколи він оселився зі мною. Мені жилось так легко і приємно, що коли б я міг почувати себе в безпеці від дикунів, то напевне без жалю погодився б лишитись на острові до віку. Днів через два, по тому як я привів п'ятницю до свого замку, мені спало на думку, що коли я хочу відзвичаєти його від жахливої звички їсти людське м'ясо, то треба прищепити йому смак до іншої страви. Отже, одного ранку, йдучи до лісу, я взяв його з собою. Я гадав зарізати козеня з моєї отари, принести його додому і зварити. Але дорогою я побачив під деревом дику козу з двома козенятами. Стривай, сказав я п'ятниці, схопивши його за руку. Подавши йому знак не рухатись, я націлився, вистрілив і вбив одне з козенят. Підолашний дикун, що бачив уже, як я вбив здалеку його ворога, але не мав найменшого уявлення, яким чином це сталося, був страшенно вражений. Він затремтів, похитнувся і трохи не знепритомнів. Він не бачив козеняти, в яке я цілився, а підняв трохи полу своєї куртки і заходився мацати, чи він не поранений. Бідолаха гадав, мабуть, що я хотів убити його, Пав переді мною навколішки, став обнімати мої ноги і дуже довго говорив щось своєю мовою. Я, певна річ, не зрозумів його, але було ясно, що він просить не вбивати його. Мені скоро пощастило переконати п'ятницю, що я зовсім не збираюсь чинити йому шкоди. Я взяв його за руку, засміявся і, показуючи на вбите козеня, Наказав збігати по нього, що він і виконав. Поки він порався коло козеняти і виявляв своє здивування, не розуміючи, яким способом його вбито, я знову зарядив рушницю. Трохи згодом я побачив на дереві, на відстані пострілу від мене, великого птаха, якого я прийняв за яструба. Бажаючи дати п'ятниці невеличку наочну науку. Я покликав його до себе, показав пальцем спершу на птаха, як виявилось, то був не яструб, а папуга, потім на рушницю, далі на землю під тим деревом, де сидів птах, закликаючи його подивитись, як він упаде. Нарешті я вистрілив, і він справді побачив, що папуга впав. П'ятниця й цього разу перелякався, незважаючи на мої пояснення. Здивування його було тим більшим, що він не бачив, як я заряджав рушницю, і гадав, мабуть, що в ній сидить якась чарівна руйнівна сила, що на всякій відстані несе смерть людині, звірові, птиці і, взагалі, всякій живій істоті. Довго ще не міг він отямитись від подиву, якого наганяв на нього кожний мій постріл. Здається, коли б я дозволив йому. Він почав би обожнювати мене й мою рушницю. Спочатку він не зважувався доторкнутись до рушниці і розмовляв з нею як з живою істотою, коли був близько від неї. Він признавався мені потім, що просив рушницю не вбивати його. Та повернемось до подій того дня. Коли п'ятниця трохи оговтався від переляку, я наказав йому принести мені забиту птицю. Він одразу пішов. Але забарився, шукаючи, бо виявилось, що папугу я не вбив, а лише поранив, і він відлетів досить далеко від того місця, де я його підстрелив. Нарешті п'ятниця все таки знайшов його і приніс. Оскільки було очевидно, що п'ятниця й досі не зрозумів, як працює рушниця, то я скористався його відсутністю і знову зарядив рушницю на випадок, коли б ми знову спіткали яку небудь дичину. Але нам більше нічого не трапилось. Я приніс козеня додому і того ж вечора оббілував його якомога краще. Потім, відрізав малий кусок свіжої козлятини, зварив його в череп'яному горщику, і в мене вийшов чудовий бульйон. Я поїв спершу сам, а тоді почастував п'ятницю. Страва йому дуже сподобалась. Тільки він дивувався, чому я їм юшку та м'ясо з сіллю. Він став жестами показувати мені, що так не смачно. Взявши в рот трошки солі, він заходився відпльовуватись і вдавати, ніби його нудить від неї, а після пополоскав рот водою. Тоді я теж узяв у рот шматочок м'яса без солі і почав плювати, показуючи, що мені бридко їсти без солі. Але це не справило на п'ятницю ніякого враження, і я так і не зміг привчити його солити м'ясо або суп. Минуло багато часу, поки він почав класти сіль у їжу, та й то дуже мало. Отак, нагодувавши мого дикуна вареним м'ясом та юшкою, я вирішив почастувати його другого ж дня смаженим козеням. Я засмажив його над вогнищем, як це мені траплялось бачити в Англії. З обох боків вогнища я встромив у землю дві жердини, закріпив між ними поперечину, повісив на неї шматок козлятини і перевертав його, поки він не засмажився. П'ятниця не тямався від моєї витівки, а коли він покуштував мою печеню, то його задоволення не мало меж. Найкрасномовнішими жестами він дав мені зрозуміти, як подобається йому ця страва, і нарешті заявив, що ніколи вже більше не їстиме людського м'яса. Певна річ, це мене дуже втішило. Другого дня я посадив його за роботу, загадав молотити та віяти ячмінь, показавши спочатку, як я це роблю. Він швидко зрозумів і взявся до праці дуже пильно, особливо коли довідався, що це робиться для того. Щоб випікати з зерна хліб. Я замісив при ньому тісто і спік хліб. Незабаром п'ятниця став справляти з цією роботою не гірше за мене. Оскільки тепер замість одного їйця я мав двох, то мені треба було збільшити своє поле та сіяти більше зерна. Я вибрав більшу ділянку землі і заходився обгороджувати її так само. Як і попередні. П'ятниця не тільки дуже старанно, а й з явною охотою допомагав мені в цій роботі. Я пояснив йому, навіщо вона, сказавши, що це буде нове поле, бо нас тепер двоє, і хліба треба вдвічі більше. Його дуже зворушило, що я так дбаю про нього. Він як умів старався мені розтлумачити, що розуміє, наскільки тепер. Коли він зі мною побільшало в мене клопотів. Він пояснив також, що ретельно працюватиме, коли я дам йому роботу, і покажу, як її виконувати. Це був найщасливіший рік мого життя на острові. П'ятниця навчився досить добре говорити англійською, він знав назви майже всіх речей, про які я міг його запитати, і всіх місць, куди я міг його послати. Він дуже любив розмовляти зі мною. Отак знову знайшлося заняття для мого язика, що стільки років байдикував, я маю на увазі вимову роздільних звуків. Крім утіхи, яку я мав з наших бесід, сама присутність цього хлопця була для мене неабиякою радістю, так припав він мені до серця. Щодня більше чарувала мене його чесність та щирість. Потрохи я всією душею прихилився до нього, та й він полюбив мене так, як гадаю, доти не любив нікого. Якось мені захотілось дізнатися, чи не тужить він за батьківщиною і чи не хоче повернутись додому. А що на той час він уже досить вільно володів англійською мовою і міг відповідати майже на всі мої запитання, то я спитав його, чи перемагало коли-небудь у битвах плем'я? До якого він належав. Він посміхнувся і відповів «А тож, ми завжди битись краще. Тобто завжди б'ємось краще, ніж інші, хотів він сказати. Потім між нами відбувся такий діалог. Отже, ви завжди б'єтесь краще, а як же трапилось, що тебе взяли в полон, п'ятнице. А моя плем'я все таки багато побило. Але коли твоє плем'я побило їх, то як же сталося, що тебе забрали? Їх більше, ніж моє плем'я в тому місці, де я був, вони забрали один, два, три та мене. Наші побили їх у іншому місці, там, де мене не було, там наші забрали один, два, три велику тисячу. Тоді чому ж ваші не визволили вас від ворогів? Ті повели один, два, три та мене й посадили в човен. А наше плем'я човна не було. Гаразд, а скажи мені, п'ятнице, що роблять ваші зі своїми полоненими? Теж куди небудь відвозять на човнах, а потім з'їдають, як ті чужі? А вже ж, наші теж їдять людей, всі їдять. А куди вони їх відвозять? Різні місця, куди захочуть. А сюди привозять? А як же і сюди привозять різні місця. А ти бував тут з ними? Бував, там бував, показує на північно-західний край острова, що правив, очевидно, за місце зборів його одноплемінників. Як з'ясувалося, мій слуга П'ятниця бував раніше в числі до конів, що відвідували далекі береги мого острова, і брав участь у канібальських банкетах, на зразок того, на якому згодом і сам він опинився, як жертва. Коли через якийсь час я набрався духу повести його на той берег, про який я вже згадував, п'ятниця зараз же впізнав місцевість і розповів мені, що одного разу, коли він приїздив на острів зі своїми, вони на цьому самому місці вбили і з'їли двадцять чоловіків, двох жінок і одну дитину. Він не знав, як сказати англійською мовою двадцять. І щоб пояснити мені, скільки людей вони тоді з'їли, поклав двадцять камінців один коло одного і попросив мене перелічити їх. Я розповідаю про ці розмови з п'ятницею, бо вони правлять за вступ до дальшого. Після описаного діалогу я запитав його, чи далеко до материка від мого острова, та чи часто гинуть їхні човни, перепливаючи цю відстань. Він відповів, що путь цілком безпечна і що жоден з їхніх човнів не загинув, бо там течія і вітер ранками завжди в один бік, а вечорами в протилежний. Спочатку я думав, що течія, про яку говорив П'ятниця, залежить від припливу та відпливу, але згодом дізнався, що вона становить продовження могутньої ріки Оріноко, бо саме проти її гирла лежить мій острів. А смуга землі на захід та північний захід від мого острова, яку я вважав за материк, це великий острів Трінідад, розташований на північ від гирла тієї самої ріки. Я ставив п'ятниці тисячі запитань про цю землю та її мешканців які там береги, яке море, які племена живуть поблизу. Він дуже охоче розповідав усе, що знав сам. Розпитував я його й про те, як звуться різні племена, що мешкають у тих місцях, але дізнався небагато. Він правив одно – Каріб, Каріб. Неважко було здогадатись, що він говорить про караїбів, котрі, як це показано на наших картах, живуть саме в цій частині Америки, населяючи всю прибережну смугу від гирла Оріноко до Гвіани, і далі до острова Санта Марти. П'ятниця розповів мені також, що далеко за місяцем, тобто в тій країні, де сідає місяць, або, іншими словами, на захід від його батьківщини живуть такі самі, як і я, білі бородаті люди. Тут він показав на мої довгі баканбарди, про які я вже згадував, і що ці люди вбили багато інших людей. Як я зрозумів, він говорив про іспанців. Що вславились на цілий світ своїми жорстокостями в Америці, де в усіх племенах пам'ять про них переходить від батька до сина. На моє запитання, чи не знає він способу переправитися з нашого острова до тих білих людей, п'ятниця відповів: «А як же, треба пливти два човен. Я довго не розумів, що хотів він сказати своїм два човен, але нарешті. Ходжі з великими труднощами догадався, що він має на увазі велике судно, як два човни завбільшки. Ця розмова дуже втішила мене. Від того дня в мене народилася надія, що рано чи пізно я вирвуся з свого ув'язнення і що допоможе мені в цьому мій бідолашний дикун. Протягом мого довгого спільного життя з п'ятницею, коли він навчився говорити зі мною. І розуміти мене, я завжди старався закласти в його душу основи релігії. Якось я спитав його, хто тебе зробив? Бідолаха не зрозумів мене, він думав, що я його запитую, хто його батько. Тоді я заходився коло нього з другого краю і спитав, хто зробив море та землю, де ми ходимо, хто зробив гори та ліси. І він відповів мені. Старий, на ім'я Бенамукі, що живе на Ген ген далеко. Він не міг нічого розповісти мені про цю поважну особу, крім того, що Бенамукі дуже старий, багато старіший, ніж море та земля, старіший, ніж місяць та зорі. А коли я його запитав, чому все суще не поклоняється цьому старому, якщо він створив усе. Обличчя п'ятниці стало дуже серйозним, і він простодушно відповів. Усі на світі кажуть на нього О. Потім я запитав, чи йдуть кудись люди його племені після смерті. І він сказав на це: Всі вони йдуть до Бенамуки. І ті, кого вони з'їдають? спитав я, теж ідуть до Бенамуки. Теж, відповів він. Так почав я вчити його пізнавати істинного Бога. Я сказав, що Великий Творець усього сущого живе високо вгорі, я показав на небо, і керує світом з допомогою тієї ж влади і того ж проведіння, якими він створив його, що він всемогутній, може зробити з нами все, що захоче, все дати і все відібрати. Так поступово відкривав я йому очі, він слухав з великою увагою, з радісним зворушенням поставився він до мого оповідання про Ісуса Христа, посланого на землю спокутувати наші гріхи, про наші молитви Богові, що завжди чує нас, хоч він і на небесах. Одного разу він сказав мені: Коли ваш Бог живе вище за сонце. І все ж таки чує вас, то виходить, він більший від Бенамуки, бо Бенамуки не так далеко, а чує нас лише на високих горах, де він живе, коли ми ходимо туди розмовляти з ним. А ти ходив коли-небудь на ті гори, щоб розмовляти з ним? спитав я. Ні, відповів він. Молодь ніколи не ходить, а ходять лише старі, яких ми звемо у Вокекі. Скільки я міг зрозуміти з його пояснень, їхня плем'я називає так своїх священиків чи жарців. Вокекі ходять туди і говорять там о, його мовою це означало моляться, а потім приходять додому і кажуть усім, що говорив їм Бенамуки. З усього цього я зробив висновок, що священики є навіть у найтемніших язичників. І що мистецтво повивати релігію таємницею, щоб забезпечити повагу народу до духовенства, можна знайти не тільки в римських католиків, а, мабуть, в усьому світі навіть серед найдикіших і найбрутальніших варварів. Я всіма способами намагався пояснити п'ятниці це шахрайство і сказав йому, що запевнення їхніх дідів. Ніби вони ходять на горе говорити о Богові муки!» і ніби він оповіщає їм там свою волю чистісінька брехня, а якщо вони з ким-небудь і розмовляють на горі, то хіба що зі злим духом. Тут я докладно розказав про диявола, про його повстання проти Бога, про його ненависть до людей та про її причини. Про те, як він удає себе Бога серед народів, не просвічених Словом Божим, і примушує їх поклонятись йому замість Бога, яких хитрощів уживає він, щоб занапастити людський рід, як він потай пролазить у нашу душу, потураючи нашим пристрастям, як він уміє наставляти нам пастки, пристосовуючись до наших нахилів, і таким чином примушує людину. Спокушати саму себе та з доброї волі йти на загибель. Я бачив, що куди важче дати п'ятниці правдиве уявлення про диявола, ніж прищепити йому думку про існування Бога. Природа допомагала всім моїм аргументам, якими я доводив необхідність існування великої першопричини, панівної і керівної сили, таємничого й могутнього проведіння, та справедливість вшанування того, хто створив нас, і таке інше. Та нічого переконливого я не міг навести, щоб у п'ятниці створилось уявлення про злого духа, про його походження, його природу і особливо про його нахил чинити зло самому та примушувати нас робити зло. Одного разу бідолашний дикун збентежив мене запитанням. Власне, цілком природним і невинним, на яке я, однак, не знав, що відповісти. Я багато говорив йому про могутність Бога, про велику огиду до гріха, і про те, як він карає вогнем тих, хто чинить кривду, про те, що він створив усе і може за одну мить знищити все на світі, і він увесь час слухав дуже уважно. Після цього я розповів йому. Як диявол змагається з Богом у серці людини і вживає всіх хитрощів та підступів, щоб розладнати добрі наміри проведіння і зруйнувати царство Христа на землі. Гаразд, мовив п'ятниця. Ти кажеш, Бог дуже сильний та великий. Хіба ж він не такий сильний, як диявол? Ще пак, П'ятниця, — відповів я. Бог сильніший і могутніший за диявола, і тому ми благаємо Бога, щоб він повалив і кинув його в безодню, щоб він дав нам силу опиратись його спокусам і відвів від нас його вогненні стріли. Але, заперечив він, якщо Бог сильніший і могутніший за диявола, то чому він не вб'є його, щоб не було більше зло? Його запитання дивно вразило мене, бо, хоч я й був тепер уже старою людиною, але в богослов'ї я був тільки початківець і не зовсім до ладу вмів відповідати на казуїстичні запитання і розв'язувати труднощі. Спочатку я не знав, що відповісти, вдав, ніби не розчув його, і перепитав, що він сказав. Та він надто серйозно домагався відповіді, щоб забути своє запитання, і повторив його такими самими каліченими словами, що й раніше. Зібравшись трохи з думками, я сказав Наприкінці Бог суворо покарає диявола, він береже його до дня страшного суду, коли вкине його в бездонну прірву, де він горітиме у вічному вогні. Проте ця відповідь не задовольнила п'ятницю. Він глянув на мене, повторюючи мої слова береже наприкінці, не розумію, чому не вбити диявол тепер, не вбити його давно. А ти краще запитай мене, сказав я, чому Бог не вб'є тебе й мене? Адже ми теж чинимо зло та ображаємо його, але він береже нас, щоб ми розкаялись і для того, щоб згодом нам простити. Він замислився і потім надзвичайно палко відповів: Гаразд, гаразд, так виходите, ти, я, диявол, усі чинити зло, береже, покаятись, Бог простить усі. Цими словами він остаточно доконав мене, і вони мені ясно показали, що, хоча прості природні здогади ведуть розумне створіння до пізнання Бога. Та шанобливого служіння Йому, як вищій істоті. Однак тільки божественне откровення може дати нам пізнати Ісуса Христа, нашого Визволителя, посередника, оборонця й заступника нашого коло підніжжя престолу Всевишнього. Ніщо кажу я, крім одкровення, не може дарувати всього цього нашій душі, і тому Євангелія Господа нашого. І Спасителя Ісуса Христа, тобто саме Слово Боже та Дух Святий, обіцяні народові для науки, це конче потрібні наставники душ наших у істинному пізнанні Бога і шляхів до врятування. Ось через що я ухилився від продовження цієї розмови і швидко підвівся, ніби згадавши про невідкладну справу, потім вигадав привід, щоб послати кудись п'ятницю. А сам почав гаряче просити Бога дати мені спроможність навчити це бідолашне створіння, одухотворити його серце і підготувати до пізнання Бога в Христі, примирити його з ним. Я просив Усевишнього керувати мною в проповіді Слова Божого, щоб переконати темного дикуна, відкрити йому очі і врятувати його душу. Коли п'ятниця повернувся, я розпочав з ним довгу розмову про спокутування гріхів наших, визволителем усього світу і про євангельську істину, що привіщається з неба, тобто про каяття перед Богом та про віру в Ісуса Христа. я пояснив, як умів, чому всеблагий наш визволитель прибрав подобен ангела, а нащадка Авраамового. І що через це впалі ангели не зможуть спастись, бо він прийшов тільки для загиблих овець із дому Ізраїля, і таке інше. Одному Богу відомо, що в моїх оповіданнях було більше добрих намірів, ніж знань. Навчаючи і наставляючи п'ятницю на розум, я вчився й сам багато такого, чого я раніше не знав зовсім, або не обміркував як слід. Тепер ясно поставало у свідомості, ніколи досі я ще з таким запалом не припадав до наснажливого джерела істини, Непевен, чи збудив я добрі почуття в цього бідолахи, але все таки я мав підставу дякувати небу за те, що воно послало його, смуток мій трохи розвіявся, життя стало для мене приємнішим, і, коли я згадав, що приречений на відлюдництво. Я звернув свій погляд на небо не тільки для того, щоб побачити мстиву руку проведіння, але й для того, аби стати знаряддям спасіння життя, а може, і душі бідолашного дикуна, привівши його до пізнання віри й учення Христа. Тоді серце моє сповнилось невимовною радістю, і я щиро тішився, що мене занесло на острів, який раніше я вважав за найжахливішу для себе кару. У такому вмиротвореному настрої я перебув решту часу свого заслання. Бесіди з п'ятницею забрали в мене все дозвілля, і я прожив три роки приємно і цілком щасливо, коли на землі можливе цілковите щастя. Мій дикун став тепер добрим християнином, багато кращим за мене, хоч я сподіваюсь і дякую за це творцеві. Що обидва ми однаковою мірою були в покутному настрої і покладали надію на Господню ласку. Ми могли читати тут Слово Боже і, дослухаючись до нього, були не далі від Бога, ніж якби жили в Англії. Я завжди намагався у міру своїх сил пояснити п'ятниці значення прочитаного, і він своїми розважливими запитаннями допомагав мені, як я казав уже. Краще й глибше вивчити святе письмо. Не можу не згадати тут і про те, що спостаріх я за свого самітницького життя, а саме, вчення про пізнання Бога та вчення Ісуса Христа, викладене в Слові Божому так ясно і просто, що саме вже читання його було для мене невимовною втіхою. Саме це читання дало мені змогу зрозуміти мій обов'язок і підготувало мене до щиросердого каяття, воно спонукало мене всією душею полюбити Спасителя, це джерело життя і визволення воно цілком змінило моє життя, схиливши мене до безумовного виконання всіх заповідей Божих. Це ж таки читання просвітило мого бідолажного дикуна і зробило його таким християнином. Рівних якому я мало знав у своєму житті. Що ж до всіляких тонкощів у тлумаченій Біблії, тих богословських коментарів, з приводу яких точилося стільки дискусій, суперечок та сварок, то нам до них було байдуже. Так само мало цікавили нас питання церковного управління і те, яка церква краща. Усі ці деталі нас не обходили та й кому вони потрібні. Я не бачу найменшої користі від того, якби ми досконально вивчили всі ті спірні пункти, що наробили стільки колотнечі в світі, слово Боже було нашим дороговказом до спасіння, а надійнішого за нього я не знаю. Але я мушу повернутись до мого оповідання і викласти всі події по порядку. Коли ми з п'ятницею познайомились ближче, і він уже міг не тільки розуміти майже все, що я йому говорив, а й сам почав досить швидко розмовляти покрученою англійською мовою, я розповів йому історію моїх пригод, особливо те, як я потрапив на цей острів, скільки років прожив на ньому і як я провів ці роки. Я відкрив йому таємницю Пороху та куль, бо для нього це справді була таємниця і навчив стріляти. Я подарував йому ніж, що дуже потішило його, і зробив йому портупею на зразок наших англійських портупей для тесаків, але замість тесака я дав йому сокиру, бо вона була не тільки доброю зброєю в багатьох випадках, а й дуже корисною річчю при всякій нагоді. Я розповів п'ятниці про європейські країни, зокрема про Англію, пояснивши, що я звідти родом. Я описав, як ми живемо, як правимо службу Божу, як поводимось один з одним, як торгуємо по всіх частинах світу, переправляючись на кораблях. Я розповів йому про аварію корабля, на якому я побував, і показав місце, де колись лежали його рештки, що їх тепер віднесло в море. Я показав йому й рештки шлюпки, на якій ми рятувались, і яку згодом, як я вже казав, Викинула на острів. Ця шлюбка, яку я не мав сили зрушити з місця, тепер зовсім розвалилась. Побачивши її, п'ятниця замислився і довго мовчав. Я спитав його, про що він думає, і він відповів: я бачив шлюбка, як ця, плавав в те місце, де мій народ. Я довго не міг зрозуміти, що він хотів сказати, але нарешті, після довгих розпитувань, виявилось, що таку саму шлюбку прибило до тієї землі, де живе його плем'я. Я зараз же подумав, що якийсь європейський корабель розбився коло тих берегів і ту шлюбку зірвало з нього хвилями. Але чомусь мені не спало на думку, що в шлюбці могли бути люди, і, розпитуючи далі, я цікавився лише шлюбкою. П'ятниця описав мені її дуже докладно. Але лише тоді, коли він жваво додав наприкінці, білі люди не потонули, ми їх урятували, я зрозумів його краще і запитав, чи були в шлюпці білі люди. Були, відповів він, повна шлюпка білих людей. Скільки ж їх було? Він на пальцях нарахував сімнадцять. Де ж вони, що з ними сталося? Вони живі, живуть у наших, відповів він. Це наштовхнуло мене на новий здогад, чи не з того корабля, що розбився перед моїм островом, були ті сімнадцять чоловік. Мабуть, переконавшись, що корабель наскочив на скелю і що йому загрожує неминуча загибель, всі вони покинули його і пересіли в шлюпку, а потім їх прибило до землі дикунів, де вони й залишились? Я почав допитуватись у п'ятниці. Чи напевне він знає, що білі люди живі? Він жваво відповів напевне, напевне, і додав, що скоро вже чотири роки, як вони живуть у його земляків, і що ті не тільки не кривдять їх, а навіть годують. На моє запитання, як могло статися, що дикуни не вбили і не з'їли білих людей, він відповів Білі люди стали нам брати. Тобто, наскільки я зрозумів його, вони замирилися з ними і додав, наші їдять людей, коли війна, тобто тільки військовополонених із ворожих племен. Минуло чимало часу після цієї розмови. Якось Ясного дня, зійшовши на вершину горба в східній частині острова, звідки, як відомо слухачеві, я багато років тому побачив американський материк. П'ятниця довго вдивлявся в далечину в тому напрямі і раптом почав скакати, танцювати і кликати мене до себе, бо я був досить далеко від нього. Я підійшов і спитав, у чому справа. «О радість, о щастя! вигукнув він. Он там, дивись, звідси видно, моя земля, мій народ. На його обличчі з'явився вираз. Незвичайної радости, очі іскрились, він був пройнятий нестримним поривом. Здавалось, він так би й полинув до рідного краю, це спостереження навіяло мені думки, завдяки яким я почав ставитись до свого слуги з меншим довір'ям. Я був певен, що при першій нагоді п'ятниця повернеться на батьківщину і забуде там не тільки свою нову віру. Але й усе, чим він мені зобов'язаний. Може, навіть зрадить мене задля своїх одноплемінників, приведе їх сотню чи дві на мій острів, вони уб'ють мене і з'їдять, і він бенкетуватиме разом з ними так само весело, як раніше, коли вони приїздили сюди святкувати свої перемоги над дикунами із ворожих племен. Але, гадаючи, так я був дуже несправедливий до чесного хлопця. Про що згодом дуже шкодував. А проте моя підозра щодня зростала так минуло кілька тижнів. Я став трохи обачнішим і обходився з п'ятницею не так приязно, як досі, але повторюю, я глибоко помилявся У цього чесного, лагідного хлопця і на думці не було нічого поганого він дотримувався найкращих правил християнської моралі. Як виявилося згодом на моє велике задоволення. Підозрюючи п'ятницю у лихих намірах, я природно вдавався до всіляких хитрощів, щодня розпитуючи його в надії, що він прохопиться якимось необережним словом, але він говорив так щиро й простодушно, що мені нічим було підкріпити свою підозру. Я нарешті заспокоївся і знову почав повністю довіряти моєму товаришу. А він навіть не помітив тимчасової зміни в моєму до нього ставленні, і це ще більше підтверджувало його щирість. Одного разу, коли ми з п'ятницею знову піднялися на той самий горбок, тільки цього дня над морем стояв туман, і материка не було видно, я спитав його то як, п'ятнице, хотів би ти повернутися на батьківщину до свого народу? Хотів би, відповів він. Я був би дуже радий повернутись до свого народу. Що ж ти робив би там? вів я далі. Знову зробився б дикуном і став би, як раніше, їсти людське м'ясо? Його обличчя набрало зосередженого виразу. Він похитав головою і відповів: Ні, ні. П'ятниця сказав би там їм усім живіть добре, моліться Богу, їжте хліб, козляти на молоко. Не їжте людського м'яса, а якщо ти їм це скажеш, вони не вб'ють тебе. Він глянув на мене так само спокійно і відповів Ні, не вб'ють. Вони любитимуть учитись добра, вони будуть раді навчитись добра. Хотів він сказати і додав вони багато чого навчились від бородатих людей, що приїхали човном. Тоді я знову спитав. Чи хотів би він повернутись додому? П'ятниця посміхнувся і відповів, що не зміг би пропливти так багато. Я сказав, що зроблю йому човен. Він відповів, що охоче поїде, коли я поїду з ним. Як же я поїду? спитав я, вони ж мене з'їдять. Ні, ні, не з'їдять, промовив він палко. Я зроблю так, що не з'їдять. Я зроблю так, що вони тебе дуже любити. Мій чесний п'ятниця хотів цим сказати, що розповість своїм землякам, як я побив його ворогів та врятував йому життя, і що за це вони полюблять мене. Після цього він своєю покрученою мовою розповів, як лагідно поставились вони до сімнадцяти білих, бородатих людей, занесених туди лихою пригодою. З того часу, признаюсь, мені вруїлась у голову думка. Спробувати переправитись на материк і розшукати там брудатих людей, про яких говорив п'ятниця. Безперечно, це були іспанці або португальці, і я був певен, що коли мені пощастить приєднатись до них, ми спільно знайдемо спосіб добратись до якоїсь цивілізованої країни. Тим часом, як перебуваючи тут, на острові, за сорок миль від материка, я не мав жодної надії на порятунок. Отже, через кілька днів я знову завів з п'ятницею ту саму розмову. Я сказав, що дам йому човен, щоб він міг повернутись на батьківщину і повів його на протилежний кінець острова, де стояв мій фрегат. Вичерпавши з нього воду, для більшої безпеки, я затопив його, я підвів його до берега, показав п'ятниці, і ми сіли в нього. Виявилось, що п'ятниця чудовий весляр. Човен ішов у нього, мабуть, так само легко і швидко, як і в мене. Коли ми відійшли від берега, я сказав йому: Ну що ж, п'ятниця, поїдемо до твоїх земляків? Він здивовано глянув на мене. Очевидно, човен здавався йому надто малим для такої далекої подорожі. Тоді я сказав йому, що в мене є трохи більший човен, і другого дня повів його на те місце, де стояв мій перший човен якого я не міг спустити на воду. П'ятниці він здався досить великим, але від часу збудування цього човна минуло 22 чи 23 роки. Весь цей час човен стояв просто неба, його пекло сонце й мочили дощі, тому він весь розсохся і прогнив. П'ятниця сказав, що такий човен цілком придатний, на нього можна буде навантажити досить харчів, хліба та птва. Коротше кажучи, моє рішення поїхати на материк разом з п'ятницею настільки зміцнилось, що я запропонував йому збудувати такий самий човен, яким він зможе поїхати додому. Він не відповів ні слова, але став дуже похмурим та сумним. Коли я спитав, що з ним, він сказав за що ти сердитий на п'ятницю, що я зробив? Що ти взяв, що я сердитий на тебе? спитав я. Я зовсім не сердитий, не сердитий, не сердитий, пробурчав він кілька разів. А навіщо випроваджувати п'ятницю додому? То ти ж сам казав, що тобі хочеться додому, відказав я. А вже ж хочеться, відповів він, але тільки щоб обидва. П'ятниця не поїде без господаря. Одно слово, він і слухати не хотів, щоб покинути мене. Гаразд, п'ятниця, я поїду, вів я далі. Але що я там робитиму? Він жваво обернувся до мене. Ти багато робити, добре робити, навчати дикі люди бути добрі, розумні, сумирні, говорити їм про Бога, щоб молились йому, жити нове життя. Де там, мій друже, зітхнув я, ти сам не знаєш, що говориш, адже я й сам неук. Неправда. скрикнув він. Мене навчав добра, їх будеш навчати. Ні, ні, пятниця Відповів я, їдь без мене, а я залишусь тут і житиму, як жив досі. Він знову засмутився, потім раптом схопив сокиру, яку звичайно носив, і простяг її мені. Що мені з нею робити? спитав я. Ти взятий убити п'ятницю, відповів він. Та чого ж мені тебе вбивати? А чому женеш геть п'ятницю? напосівся він на мене. Убий п'ятницю, не жени його геть. Він був щиро засмучений, і я помітив на його очах сльози. Його прихильність до мене була така очевидна, що я тоді ж сказав йому і потім часто повторював, що поки він сам хоче жити зі мною, я ніколи його не прожену. Отже, я остаточно впевнився, що п'ятниця відданий мені навіки, що повернутись на батьківщину його спонукає лише гаряча любов до своїх одноплемінників і надія, що я навчу їх добра. Але не переоцінюючи своєї спромоги, я не мав ніякого наміру братись до такої відповідальної справи, як освіта дикунів. Проте, моє бажання визволитись ані трохи від цього не поменшало, особливо посилилось моє нетерпіння після розмови з п'ятницею, коли я дізнався, що 17 бородатих людей живуть так близько від мене. Не відкладаючи справи надалі, я почав шукати разом з п'ятницею підходяще товсте дерево, з якого можна було б зробити велику пірогу або човен, щоб пуститись на ньому в путь. На острові росло стільки будівельного лісу, що з нього можна було б збудувати цілий флот, не те що пірог чи човнів, а й добрих великих суден. Та щоб уникнути помилки, допущеної під час будування першого човна. Я вважав за найпотрібніше знайти дерево якомога ближче до берега, тоді нам не дуже важко буде спустити човен на воду. Нарешті п'ятниця натрапив на цілком годяще для нас дерево, він краще за мене розумівся на цій справі. Я й досі не знаю, якої породи було дерево, котре ми зрубали. Кольором та запахом воно нагадувало фустик чи так зване нікарагуанське дерево. П'ятниця наполягав, щоб колоду випалити зсередини, як це роблять дикуни, будуючи свої піроги. Але я сказав, що легше буде видовбати її теслярським інструментом, і коли я показав йому, як це робиться, він погодився, що так буде зручніше. Ми зараз же стали до роботи, і за місяць важкої праці човен був готовий. Ми обтисали його зовні сокирами я навчив п'ятницю цієї роботи. І надали йому правильної форми човна. Але потрібно було ще близько двох тижнів, щоб спустити наш човен на воду, бо ми посували його на великих дерев'яних котках, дюйм по дюйму, зате на воді він легко витримав би чоловік двадцять. Коли човен був спущений на воду, я здивувався, як спритно, незважаючи на його розміри, п'ятниця орудував ним, як швидко він повертав його. І як добре гріб. Я спитав його, чи можемо ми рушити в море таким човном. «Вже ж», – відповів п'ятниця, він пливти нам дуже добре, хоч і великий вітер. Та в мене був ще один план невідомий п'ятниці обладнати човен щоглою, вітрилом, якорем і линвою. Зробити щоглу було неважко. Я вибрав молоденьке дерево, що росло поблизу, наказав п'ятниці зрубати його і розповів, як відрубати гілля та обтесати стовбур. Але з вітрилом мені довелося поратись самому. У мене залишились ще старі вітрила, або, краще сказати, шматки вітрил, але оскільки вони лежали більше ніж 26 років, і я не дуже дбав про те, щоб зберегти їх, не думаючи, що вони можуть коли небудь передатись. То був певен, що вони всі погнили. Так воно й справді й було, але все ж таки я знайшов два трохи міцніші клапті і взявся зшивати їх, що коштувало мені багато праці, бо в мене не було навіть голук. Нарешті я змайстрував щось подібне до поганенького великого трикутного вітрила, що зветься в Англії баранячою лопаткою, і тягнеться зверху до самого днища. Та ще маленьке коротке вітрило, яке кріпиться до верхньої частини щогли, так званий шпринтов. Такими вітрилами я вмів добре керувати, бо вони були в мене на баркасі, на якому я тікав з Берберії. про що я розповів уже раніше. Майже два місяці порався я, влаштовуючи щоглу та вітрило, зате довів усе до ладу. Крім двох згаданих вітрил, я змайстрував ще третє. Переднє вітрило, що мусило допомагати нам повертати човен при зміні галсу. Але головне, я зробив і пропасував стерно, і це мало значно полегшити керування човном. Бувши поганим корабельним теслею, я розумів про те користь і навіть необхідність такого пристрою, як стерно, і не пошкодував праці, щоб виготовити його. Якщо взяти до уваги всі мої невдалі спроби, воно забрало в мене стільки ж часу. Як і будування самого човна. Коли з усім цим було покінчено, я почав учити п'ятницю керувати човном, бо, хоч весляр з нього був дуже добрий, але на терні та вітрилах він зовсім не знався. Він дуже здивувався, побачивши, як я орудую стерном, і як надувається вітрило то з одного, то з другого боку, залежно від зміни галцу. Проте він дуже швидко збагнув усю цю науку і став правним моряком. Тільки одного він не міг навчитись користуватись компасом це було вище його розуміння. Але в тих широтах у сухі сезони майже ніколи не буває ні туманів, ні хмарних днів, тому компас для нашої подорожі міг і не знадобитися. Удень ми могли тримати на берег, що маячів у далечині. А вночі йти за зорями, а дощової пори однаково не можна було вирушати в дорогу ні морем, ні суходолом. Настав двадцять сьомий рік мого полону. Останніх трьох років, правда, можна було б не рахувати, бо коли з'явився п'ятниця, життя моє зовсім змінилось. Двадцять шостій роковини я відсвяткував подячною молитвою, як і минулі роки. Я дякував Творцеві за великі милості, які він послав мені в моїй самотності, якщо я мав за що дякувати йому раніше, то тепер і поготів. Тепер мені було дано нові докази того, як дбає про мене проведіння. і велике надії на близьке визволення. Я був непохитно переконаний, що не проживу на моєму острові і року, та, незважаючи на таку впевненість, я не занедбував свого господарства, а так само копав землю, засівав, обгороджував нові ниви, ходив за своєю отарою, збирав та сушив виноград, одно слово, робив усе необхідне, як і доти. Тим часом настала дощова пора, коли я, звичайно, більшу частину дня сидів вдома. Отже, я сховав наш новий човен, завівши його в бухточку. Де, як уже сказано, я причалював колись зі своїми плотами. Дочекавшись припливу, я підтяг човен до самого берега і наказав в п'ятниці викопати невеликий док, такий завбільшки та завглибшки, щоб човен міг плавати в ньому. Коли настав відплив, ми міцно загатили док, щоб не пустити в нього воду. Отже, човен стояв на сухому навіть під час припливу. А від дощів ми накрили готовстим шаром гілок, як дахом. Тепер ми могли спокійно чекати листопада або грудня, коли я вирішив пуститись у подорож. Як тільки припинились дощі та встановилась погода, я почав ретельно готуватись до далекого плавання. Я заздалегідь розрахував, який запас харчів буде нам потрібний, і заготував усе, що треба. Тижнів через два я збирався відкрити док. І спустити човен на воду. Одного ранку, як звичайно, готуючись до подорожі, я послав п'ятницю на берег по черепаху. Яєць та м'яса цієї тварини, нам, звичайно, вистачало на тиждень. Не встиг п'ятниця відійти, як зараз же прибіг назад. Мов божевільний, не чуючи під собою землі, він перелетів до мене через огорожу, і, перш ніж я встиг його запитати, закричав. Господарю, господарю, лихо, нещастя! Що таке п'ятниця? спитав я в тривозі. Там, коло берега, одна, дві, три, одна, дві, три піроги. Знаючи його манеру рахувати, я подумав, що всіх пірог було шість. Але, як потім виявилось, їх було лише три. Ну, і що з того, п'ятниця? Чого ти перелякався? сказав я, стараючись підбадьорити його. Бідолаха не тямався з переляку. Він, мабуть, гадав, що дикуни приїхали по нього, знайдуть його, поріжуть на шматки і з'їдять. Він так тремтів, що я не знав, що з ним робити. Я заспокоював його, як умів, говорив, що в кожному разі я наражаюсь на таку ж небезпеку, як і він, що коли з'їдять його, то з'їдять і мене разом з ним. Але п'ятнице. Ми мусимо битися з ними. Чи зможеш ти битись, п'ятнице? Я стріляти, відповів він, але їх багато, їх дуже багато. Дарма, сказав я, одних ми вб'ємо, а решта перелякаються пострілів. Я спитав його, чи він боронитиме мене, як я його, і головне, чи робитиме він усе, що я накажу йому. Я умру, якщо ти накажеш, господарю, відповів він. Тоді я приніс із льоху Рому і дав йому випити. Я так ущадно витрачав свій ром, що в мене залишався ще чималий запас. Після цього ми зібрали всю нашу вогнепальну зброю, оглянули її і зарядили. Дві мисливські рушниці, які ми завжди брали з собою, виходячи з дому, я зарядив великим дробом, у чотири мушкети поклав по п'ять маленьких куль і по два шматочки свинцю. А пістолі зарядив двома кулями кожен. Крім того, я озброявся, як завжди, тесаком без піхов, а п'ятниці дав сокиру. Приготувавшись таким чином, я взяв підзорну трубу і піднявся нагору для розвідки. Навівши трубу на берег, я дуже скоро побачив дикунів. Їх було 21 чоловік, троє полонених і три човни. Ясно було, що вся ця ватага з'явилась на острів. Лише для того, щоб варварським бенкетом відсвяткувати перемогу над ворогом. Жахливий бенкет. Але для цих недолюдків такі бенкети не були дивом. Я спостеріг також, що цього разу вони висіли не там, де висідали три роки тому, коли втік п'ятниця, а значно ближче до моєї бухточки. Берег тут був низький, майже до самого моря підступав густий ліс. Мене розлютило, що до дикуни отаборились так близько від мого житла, а огида до кривавої справи, для якої вони з'явились на острів, ще дужче розпалила мій гнів. Спустившись з гори, я сказав п'ятниці, що вирішив напасти на цих недолюдків і перебити їх усіх до одного, і ще раз запитав його, чи він буде мені допомагати. Він уже зовсім отямився від переляку, цьому, очевидно, сприяв і випитий ним Ром. І бадьоро повторив, що коли я накажу, він умре. Пойнятий люттю я розподілив між нами наготовлену зброю, і ми рушили в путь. П'ятниці я дав один із пістолів, який він заткнув собі за пояс, і три рушниці, а один пістоль і три рушниці взяв сам. Про всяк випадок я поклав у кишеню пляшечку рому, а п'ятниці дав нести великий мішок з порохом та кулями. Я наказав йому йти за мною, не відстаючи ні на крок, і суворо заборонив розмовляти та стріляти, поки я не накажу. Нам довелося зробити великий гак, щоб обігнути бухточку і підійти до берега з боку лісу, бо тільки звідти, як я бачив у підзорну трубу, можна було непомітно підкрастись до ворога на відстань рушничного пострілу. Дорогою мене знову опосіли старі думки, і моя рішучість почала підупадати. Нечисленність дикунів лякала мене, бо в боротьбі з цими голими, майже беззбройними людьми всі шанси були на моєму боці, навіть якби я був один. Ні, мене мучило інше з якого права, а тим більше, з якої потреби, запитував я себе, збираюсь я заплямувати свої руки кров'ю людей. Що не зробили і не хотіли зробити мені ніякого зла. Чим справді завинили вони переді мною? Їхні варварські звичаї мене не обходять. Це нещасна спадщина, якою їх покарав Бог. Але якщо їх покинув Бог, якщо він у своїй мудрості визнав найкраще зробити їх подібними до тварин, то в усякому разі. Мене він не вповноважував бути їхнім суддею, а тим більше катом. І нарешті завади цілого народу не можна мститися над окремими людьми. Одне слово, з якого боку не дивись, а суд над людожерами не моє діло. Для п'ятниці ще можливо знайти якесь виправдання, це його запеклі вороги. Вони воюють з його одноплемінниками, а на війні дозволено вбивати. Нічого подібного не можна сказати про мене. Всі ці докази, які не раз спадали мені на думку і раніше, здались мені тепер такими переконливими, що я вирішив поки що не нападати на дикунів, а сховатись у такому місці, щоб тільки спостерігати за ними, і діяти лише тоді, коли Бог явно вкаже мені. Що така його воля. З таким рішенням я вступив у ліс. П'ятниця йшов слідом за мною. Ми посувалися з якнайбільшою обережністю, мовчки, стараючись ступати якнайтихіше. Підійшовши до узлісся з ближчого до берега боку, так що лише кілька рядів дерев відокремлювали нас від дикунів, я спинився, стиха покликав до себе п'ятницю і показавши йому на товсте дерево на узліссі, Звелів вилізти на це дерево і подивитись, чи видно звідти дикунів і що вони роблять. Він зробив, як йому було сказано, і зараз же повернувся повідомити мене, що все видно дуже добре, що дикуни сидять навколо вогнища і їдять м'ясо одного з полонених, а другий лежить зв'язаний там, же, на піску, і вони напевне зараз заб'ють і його. При цій звістці вся моя душа спалахнула гнівом. Але я просто жахнувся, коли п'ятниця сказав, що другий полонений, якого дикуни збираються з'їсти, не їхнього племені, а один із тих білих бородатих людей, що приїхали в його країну човном. Підійшовши до дерева, я в підзорну трубу ясно побачив цього бідулаху. Він лежав на самому березі, руки і ноги його були зв'язані якоюсь подібною до очерету рослиною. На ньому був одяг, але не тільки це, а й риси обличчя свідчили, що він європеєць. Ярдів на 50 ближче до берега, на горбку, на відстані приблизно половини рушничного пострілу від дикунів, росло друге дерево, до якого можна було підійти непомітно, бо весь простір між ним і тим місцем, де ми стояли, був майже скрізь укритий густим чагарником. Стримуючи лють, що бушувала в мені, я відійшов назад кроків на двадцять, тихенько пробрався за кущами до цього дерева і звідси побачив, як на долоні все, що діялось на березі, ярдів за вісімдесят від мене. Навколо вогнища, збившись щільною купою, сиділо дев'ятнадцять людожерів. За кілька кроків від цієї групи, коли європейця, що лежав на землі, стояли ще двоє. І, схилившись над ним, розв'язували йому ноги, очевидно, їх тільки що послали по нього. Ще трохи і вони зарізали б його, як барана, а потім, мабуть, покраяли б на частини та почали смажити. Не можна було гаяти ні хвилини. Я повернувся до п'ятниці. Приготуйся, сказав я йому, він кивнув головою тепер дивись на мене, і що буду робити я, те саме роби й ти. З цими словами я поклав на землю мисливську рушницю та один із мушкетів, а другим мушкетом націлився в дикунів. Націлився й п'ятниця. Ти готовий? спитав я. Він відповів, що готовий. Тоді стріляй, сказав я і вистрілив. П'ятниця виявився влучнішим за мене. Він убив двох і поранив трьох. Я ж убив лише одного і поранив двох. Важко собі уявити, якого переполоху наробили наші постріли серед дикунів. Всі, кого не настигла куля, зірвались на ноги і заметушились на березі, не знаючи, куди кинутись і в який бік тікати. Вони ніяк не могли здогадатись, звідки впала на них загибель. Згідно з моїм наказом, п'ятниця не спускав з мене очей. Після першого ж пострілу я кинув мушкет. Схопив мисливську рушницю, звів курок і знову націлився. П'ятниця точно повторив кожен мій рух. Ти готовий, п'ятнице? спитав я знову. Готовий, відповів він. Тоді стріляй, і хай нам допоможе Бог. Два постріли пролунали майже одночасно, влучивши в юрбу остовпілих дикунів. Але ми стріляли з заряджених дробом мисливських рушниць. І тому впало лише двоє, зате поранених було дуже багато. Скривавлені, бігали вони по березі з дикими зойками, як божевільні. Троє, очевидно, були тяжко поранені, бо вони скоро попадали. Кинувши мисливську рушницю, я взяв свій другий заряджений мушкет, крикнув Тепер п'ятниця, за мною. і вибіг із лісу. Мій товариш не відставав від мене ні на крок. Помітивши, що дикуни побачили нас, я закричав скільки сили і наказав п'ятниці наслідувати мій приклад. Щодо уху, до речі, це було не дуже швидко, бо на мені було багато зброї. Кинувся я до нещасної жертви, що лежала, як уже сказано, на березі, між вогнищем та морем. Обидва кати, що були вже готові розправитися зі своєю жертвою, покинули її при перших же звуках наших пострілів. Смертельно налякані, вони прожогом кинулись до моря і вскочили в човен, а за ними ще троє дикунів. Я обернувся до п'ятниці і наказав йому стріляти. Він умить зрозумів мою думку і, пробігши ярдів сорок, щоб бути ближче до втікачів, вистрілив. Я думав, що він убив їх усіх, бо вони купою попадали на дно човна, але двоє зараз же підвелись, очевидно, вони впали просто з переляку. Та двох інших він таки вбив, а третього так тяжко поранив, що той лежав на дні човна, як мертвий. Поки п'ятниця розправлявся з п'ятьма втікачами, я вийняв ніж і перерізав пута, що стягували руки й ноги бідолашного бранця. Допомігши йому підвестись, я португальською мовою спитав, хто він такий, і дістав відповідь латинською: «Крістіанус» – християнин. Він був такий слабий і кволий, що ледве тримався на ногах і ледве говорив. Я вийняв з кишені пляшечку Рому і підніс йому до рота, показавши на мигах, щоб він ковтнув, а тоді дав йому хліба. Коли він поїв, я спитав його, якої він національності. Він відповів еспаньоле, іспанець, і, трохи очунявши, найкрасномовнішими жестами почав висловлювати свою вдячність за те, що я врятував йому життя. Покликавши на допомогу все своє знання іспанської мови, я сказав йому сеньоре, розмовляти ми будемо згодом, а тепер нам треба діяти. Якщо ви маєте силу битись, то ось вам тесак і пістоль, беріть їх і вдармо на ворогів. Іспанець з подякою прийняв тесак з пістолем і, відчувши в своїх руках зброю, ніби переродився. Де тільки взялись у нього сили, як вихор налетів він на своїх убивць і в одну мить порубав двох на шматки. Правда, нещасні дикуни, приголомшені пострілами і несподіваним нападом, були такі перелякані, що падали від страху і не могли ні бігти, ні опиратись нашим кулям. Те саме сталося з п'ятьма декунами в човні, в яких стріляв п'ятниця. Якщо троє впали поранені, то решта звалилися з ніг просто з переляку. Я тримав заряджений мушкет на поготові, проте не стріляв, зберігаючи заряд на крайній випадок, бо я віддав іспанцеві пістолі та сак. Наші чотири розряджені рушниці залишились під деревом на тому місці, звідки ми вперше почали стріляти. Я покликав п'ятницю і наказав йому збігати по них. Він миттю злітав туди і вернувся. Тоді я віддав йому свій мушкет, а сам почав заряджати решту рушниць, сказавши своїм спільникам, щоб вони приходили до мене, коли їм буде потрібна зброя. Поки я заряджав рушницю, між іспанцем та одним із дикунів зав'язався жорстокий бій. Дикун накинувся на нього з великим дерев'яним мечем, таким самим, яким забили б іспанця. Коли б я не поспішив йому на виручку. Мій іспанець, як виявилось, був сміливіший, ніж я сподівався. Незважаючи на кволість, він бився як лев і завдав супротивникові своїм тесаком два страшні удари по голові. Але декун був рослий, міцний хлопець. Схопившись із іспанцем рукопаш, він скоро повалив знесиленого супротивника і почав виривати в нього тесак. Іспанець розважливо пустив його, вихопив за пояса пістоль і, вистреливши дикуна, вбив його на повал раніше, ніж я встиг підбігти на допомогу. Тим часом п'ятниця, діючи на власний розсуд, переслідував утікачів з самою сокирою в руці. Нею він зарубав трьох чоловіків, поранених першими нашими пострілами. Дісталось від нього й іншим. Іспанець теж не марнував часу. Взявши в мене мисливську рушницю, він погнався за двома докунами і поранив обох, але не мав сили довго бігти, і їм пощастило сховатись у лісі. Тоді за ними погнався п'ятниця і одного убив, а другого не міг наздогнати, бо той був моторніший. Незважаючи на свої рани, він кинувся в море, поплив за човном з трьома земляками, що встигли відшалити від берега. І наздогнав його. Ці четверо, в тому числі один поранений, про якого ми не знали. Живий він чи помер, тільки й втекли з 21 чоловіка. Ось точний звіт три. Вбито першими нашими пострілами з-за дерева, два. Наступними двома пострілами два. Вбито п'ятницею на човні, два. Добитих же ним з числа поранених спочатку, один Убитий ним же в лісі, три убито іспанцем, чотири знайдено мертвими в різних місцях померли від ран або їх убив п'ятниця, переслідуючи. Чотири втекли в човні. З них один поранений, якщо не мертвий. Разом двадцять один. Троє дикунів, що врятувалися в човні гребли чим дужче, намагаючись якнайшвидше втекти від наших пострілів. П'ятниця разів два чи три вистрілив їм у слід, але, здається, не влучив. Він почав умовляти мене взяти один із човнів і пуститись за ними на вздогін. Мене й самого турбувала їхня втеча. Я боявся, що коли вони розкажуть своїм землякам про пригоду на острові, ті наскочать чого доброго на двохстах чи трьохстах човнах і подолають нас своєю кількістю. Тому я згодився переслідувати втікачів і, підбігши до одного з човнів, плигнув у нього, наказавши п'ятниці зробити те саме. Та як же здивувався я, коли, вскочивши в човен, побачив чоловіка, що лежав у ньому зв'язаними, як у іспанця, руками й ногами, очевидно, теж призначений на з'їдення. Він був напівмертвий від жаху, не знаючи, що діється навколо, і не можучи визирнути за борт човна. Будикуни міцно скрутили його, він так довго пролежав зв'язаним, що вже ледве дихав. Я негайно перерізав пута, що були на ньому, і хотів допомогти йому підвестись, але він не тримався на ногах, він не мав навіть сили говорити і лише жалібно стогнав. Бідолаха, здається, думав, що його для того тільки розв'язали, щоб убити. Коли п'ятниця підійшов до нас, я наказав йому пояснити полоненому, що він вільний, і передав п'ятниці пляшечку з Ромом, щоб він дав йому ковток. Радісна звістка в поєднанні з Ромом оживили бідолашного, і він сів у човні. Але треба було бачити, що сталося з п'ятницею, коли він почув голос і побачив обличчя цього чоловіка. Він кинувся його обнімати, заплакав, засміявся. Потім почав скакати круг нього, пустився в танок, знову заплакав, замахав руками, заходився бити себе по голові і по обличчю, одно слово, неначе божеволів. я довго не міг добитись жодних пояснень, поки він, нарешті, заспокоївшись, сказав, що це його батько. Важко висловити, як зворушив мене такий вияв синівської любові в моєму товаришеві. Не можна було дивитися без сліз на радість грубого дикуна, коли він побачив свого врятованого від смерти батька. Але не можна було й не сміятися з безглуздих витівок, якими виявлялася ця його радість та любов, разів двадцять він вискакував із човна і знову вскакував у нього. Він то сідав біля батька і пригортав його голову до своїх грудей то Починав розтирати його задубілі руки й ноги. Я порадив йому розтерти батька Ромом, і це дуже допомогло старому. Про те, щоб наздогнати втікачів, тепер не могло бути й мови, вони майже зникли з очей. Отже, задумана погоня не відбулася, і треба сказати на наше щастя, бо через дві години, тобто, раніше, ніж ми встигли проїхати чверть шляху. Задув жорстокий вітер, що лютував потім цілу ніч він дув з північного сходу саме назустріч утікачам. Так що вони, мабуть, не вигриблись і не побачили більше своєї Батьківщини. Кінець восьмої частини. Далі буде. Якщо вам подобається історія про Робінзона Крузо, ставте лайк. І підписуйтесь на канал Світ Казок, якщо ще не підписались. До зустрічі!